Сьогодні, 24 серпня, наша країна відзначає своє головне державне свято – День Незалежності. У Слов'янську з нагоди свята відбувся мітинг біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Влаштували його Слов'янська міська громадська організація Всеукраїнського товариства «Просвіта», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та Національно-патріотичні сили міста. Відкрили мітинг гімном України, що його виконали музиканти під керівництвом Наталії Рамазанової. Священник Української православної церкви всіх святих провів молитву за Україну. Мітингували годину, виступали, читали вірші, ділилися думками. Я теж за те, щоб українці були хазяєвами на своїй Україні. І хай процвітає українська мова. Головне для кожного з нас – це саме українське самовизнання, визнання себе українцем. Це і основна причина, з якої сюди прийшов, пройтись містом, показати, що є українці, є люди, які розуміють, що таке держава, що таке ти в цій державі, що ти її структурна одиниця, і від того, наскільки ти сильний, залежить, наскільки сильна держава. Рік тому на святкуванні Дня Незалежності Національно-патріотичні сили міста висунули міській владі 23 вимоги щодо різних сфер життєдіяльності міста. Цього разу підбили підсумки їх виконання і підготували подання міській владі. Ухвалили заяву, в якій вирішили ігнорувати закон про мову. Вшанували пам'ять Тараса Шевченка покладанням квітів до пам'ятника.